чи місце жінці на війні. Коли жінка сама приходить в ТЦК і кажуть, ну якщо ти не медик, до свідання. І це повний треш. Зараз у неї скільки сивого волосся з'явилось, тільки через те, що тато вступив до лав ЗСУ. Я знаю, є там певні особи, які розганяють, що в окопах там дівчата приходять тільки пофотографуватися, але ніякої бойової роботи вони не роблять. Це неправда. Медицина, дівчата, гуманітарка, дівчата, РПСки, турнікети, розгрузки, гранатомети. У нас нові геройки, якими ми надихаємося і на кого хочемо бути схожими. Так хочеться отак зробити. Привіт, я Наті, і я безкінечно вдячна кожній жінці, яка доєдналася до захисту нашої держави. Салют, я Модричка, і я вважаю, що жіноцтво виконує неймовірно, дуже часто неоцінену роботу в тилу. Привіт, я Яся, і мене бісить, що від жінок весь час щось вимагають. То будь берегиною, то захисницею, то будь прикрасою колективу, то керуй цим колективом. Сьогодні ми говоримо про крутість українських жінок, які волонтерять, будують бізнеси, перемагають у змаганнях, і все це попри ворожі обстріли та попри стереотипи. Розбираємось, чи місце жінці на війні. Рахуємо, скільки могли би заробляти жінки, які, на думку багатьох, просто сидять вдома. І підкреслюємо, що у війни також жіноче обличчя. А якщо ви хочете написати токсично-маскулінний коментар, зробіть це, але краще написати нормальний коментар. Або будь-який. Не стримуйте себе там. Сьогодні ми дякуємо простору Біворкінг, який обладнаний усім для безперебійної комфортної роботи. Біворкінг створив спеціальні тарифи на лаунж та open space зони, 10% з яких йдуть на благодійність. Робіть добро та працюйте з комфортом разом з Біворкінг. Отже, як ви думаєте, як змінилась роль жінки під час війни? Війна показала, що серед нас дуже багато сміливих, сильних, відчайдушних жінок. Абсолютно з тобою погоджуюсь. Мене дуже сильно вражають жінки, які взяли на себе багато і, наприклад, вивезли дітей за кордон для того, щоб бути в більш безпечному місці, цим самим перестали там займатися своєю кар'єрою, своїми справами. Крім цього, є ще жінки, які добивались того, щоб їх чоловіків випустили з полону, які залучали, заохочували людей виходити на мітинги за кордоном, влаштовували акції протестів, збирали гроші про жінок-волонтерів. Тому це все дуже сильно вражає і хочеться сьогодні особливо виділити цих жінок. Та, і ще про жінок, які залишилися вдома самі, приймають рішення, несуть на собі відповідальність 100% за дітей, за їх побут, за все абсолютно. Та навіть моя мама, яка, здавалось би, жила вже собі класне, спокійне життя, зараз у неї скільки сивого волосся з'явилось, тільки через те, що тато вступив до лав ЗСУ, і вона просто дуже сильно переживає. І це капець як стресово. І більшість може думати, так що вона такого робить? Вона сидить в Карпатах більш-менш в безпечній локації, і все в неї окей, але насправді той рівень стресу, який переживає вона і більшість жінок, наприклад, наша сусідка, яка залишилась з трьома дітьми, і їй, крім цього всього, треба добудувати будинок, тому що він ще не закінчений, утеплити його, а чоловік в ЗСУ, і крім цього всього, ще й переживати люто за нього. Тому, мені здається, що це абсолютно не нудно і не банально, і це просто для нас може здавати, що це, очевидно, що жінкам теж складно, але, ні. Я з тобою абсолютно погоджуюсь, тому що, крім тої ситуації нерівності, яка в нас існувала до повномасштабного вторгнення, яка була кричущою, і в рівні зарплат, і в рівні того, які посади може займати жінка, і в рівні вимог суспільства, що вона має робити, як вона має виглядати, як вона має вчитися, скільки вона має заробляти, і якою мамою вона має бути, як мають виглядати її діти, додалося ще купа стресу, відповідальності і задач, які важко було вивозити і до початку повномасштабного вторгнення, а зараз це все стало ще складніше. А плюс кпини, а плюс різні вимоги нові. Тебе є вагіна?
А що? А де нові українці? Демографія, треба поповнювати. І ще крім цього всього, що ти там не на фронті, а умовно твій партнер або чоловік може бути на фронті, і він повертається в відпустку, ти маєш його розуміти з півслова, ти маєш бути розуміючою, люблячою, тому що ніхто не спитає, наскільки ти втомилась. Цією ж думкою цікаво ділилася Маша Єфросініна в подкасті «Кохані» про те, що ти весь час сидиш вдома, переживаєш, як твій чоловік, який в ЗСУ, потім він приїжджає, і ти хочеш йому створити всі умови для того, щоб він відпочив, але нікуди не дівається той стрес і те бажання «зрозумій, як мені тут теж важко». А ще мені здається, що окей, зараз мені прилетить за цю думку, я думаю, а може і не прилетить, і хтось мені пояснить. Але жінки часто думають, що там важче, що рівень стресу вищий, і можна, звичайно, було б подумати, що ну так, на війні, в окопі, чи не в окопі, чи в штурмі, це важче і стресовіше. Але мені здається, що людина може так само отримувати той же рівень стресу, вирішуючи проблему, яка сталася, ну, ось тут, от, поза зоною воєнних дій, побутова. Не знаю. Я думаю, що, та, що це все рівно скочується до того, до чого ми просили не робити наших нікого, до порівняння стресу. Але дуже із важливого, поки не прийшли завсігдателі Карася і не сказали нам, що ми тут обговоримо важливі... Вдома не легше. Що вдома не легше, так. Із важливого, більше 42 тисяч українських жінок служить в мовах ЗСУ, більше 60 стоять на захисті України. І це... нічого собі відсоток, насправді, і цифри, тому важливо розуміти, що жінки також захищають Україну, і там відсоток, кількість офіцерок збільшилося в рази, відсоток сержанток збільшився теж в рази. І це значить тільки одне, що ми теж можемо, ми теж хочемо, нам тільки треба, щоб були для цього умови. І нам... Правда. Вибач, будь ласка. Правда. І щоб дозволяли це робити. Я би тут хотіла зачепити питання подвійних стандартів, коли деякі чоловіки говорять, блін, ви ж не воюєте, про яке рівноправство ви можете говорити, але в той же час є Вітя Розовий, який каже, та, ні, жінки на війні, Ну, я думаю, що там... Не будемо сильно вдаватися в контекст, а там була історія в тому, що вони вважають, що жінки не можуть воювати, але ці жінки, які воюють, ну ви ж типу готувалися. І я просто коли дивилася це відео, я думаю така, ну так, для того, аби воювати, треба готуватися. Навіть чоловіку, треба до речі. Треба займатися спортом, треба вчитися стріляти. Так, і це треба робити всім, хто йде воювати. Ну, типу, очевидно, напевно, є більше фізично витривалих чоловіків. Так, це факт. Все, ну, ніби от по факту, але ну, це ж реально подвійні стандарти і нерозуміння дуже елементарних речей, що чим більше ми будемо дозволяти, чим більше ми будемо готувати всіх людей однаково і вирощувати, не гарно, напевно, виховувати людей як людей, а не ми виховуємо тебе як хлопчика, тебе виховуємо як дівчинку, а потім будемо говорити, що дівчатка не ладні до армії. Та, звісно, вони не ладні. Хлопчик, ну, дивись, в комп'ютерні ігри, в стрілялки грає, дівчинці куклу Барбі дають, щоб вона їй платічко вибирала. Але повернемось не до того. До того, що насправді зараз ми знаходимося в такій ситуації, я би назвала це так, на жаль, на щастя, що жінки деякі мусять йти. Ну, і скоро, мені здається, чим довше буде тривати ця війна, тим і ми з вами будемо на війні всі. Просто всім доведеться воювати і відстоювати свободу нашої країни. Тому тут реально, на жаль, на щастя, ці кордони потроху стираються, тому що жінкам доводиться йти. Так само, як і чоловікам доводиться йти на війну і воювати. Згідно з результатами опитування, яке провела агенція InfoSapiens, більшість українського суспільства готове до того, щоб в жінок були рівні права в ЗСУ. Вони також порівняли отримані дані з результатами такого самого опитування в 2018 році, і тоді повністю погодилися з ідеєю рівних прав і можливостей всього 24% опитуваних, а вже в 2023-му 50%. Коротше, є прогрес і що класно. Але, знаєш, про прогрес в соцопитуваннях і впровадження тих самих думок в дію, свою ж. Ну, тобто, коли тебе питають щось, ти кажеш одне, або ну, я хочу бути прогресивною людиною. А коли доходить до того, що жінка хоче зайняти якусь бойову посаду,
Ні, у нас же ми за рівність, да. Але ось тобі 1, 2, 3, 4, 5 і ще плюс 5 перешкод для того, щоб так абсолютно. Все зробити. А до чоловіка так з такими ж самими можливостями, як в тебе, буду ставитися абсолютно по-іншому. Так, на жаль, наразі працює ця система, і хотілося б її якось вирівняти. Але якщо чесно, крім того, щоб обговорювати це, в мене поки що ідей немає. Я мала розмову з одним військовим, який з військової родини і давно ну прям будує свою кар'єру поколіннями, і ми говорили про жінок в ЗСУ, і він такий, ну, в мене все добре, у нас є умови і все інше. А чого взагалі, ну, типу, про що мова? І я кажу, ну, мова про те, що дівчата тільки в 18-му році вибули можливість займати бойові посади. І, типу, коли ти навіть будучи в системі, не завжди розумієш проблеми цієї системи, тому що тебе це не абсолютно. Стосує. Ну і знову ж таки, ти приходиш туди і ти стикаєшся з усім з тим, що тебе підстерігає і в реальному житті. Це сексизм, домагання і всі інші ці бридкі речі, тому що ти знаходишся в загальному, якщо так сказати, в чоловічому колективі, який має якісь певні погляди щодо жінки у війську. Я очевидно ж, не узагальнюю і не кажу, що це повсякчасна історія, але реально дуже показове це відео з Віті Розовим. Вибачте, що ми тільки його згадуємо, там багато людей говорило Гедоту, але воно дуже показове, тому що воно дійсно показує якусь таку лагідно принижуючу ставлення до жіночки. Доброзичливий сексизм, так. Ну, типу, ну ви мої котики, да ви супер, да перестаньте, ну що ви, ну. І я би хотіла ще підмітити таку штуку. Часто люди стверджують, що проблеми цієї не існує, якщо вони самі з нею ніяк не стикались. І після цієї ситуації я помічала там пости в Твіттері жінок-медикинь, які там в Азові і в інших батальйонах. І вони пишуть, та ні, в нас все ок, типу сексизму на війні немає, до нас класно ставляться. Але ну не можна узагальнювати, якщо ти з цим не стикався, що це, в принципі, не існуюча якась історія. А ще є тенденція, коли люди дякують нашим хлопцям, або коли збори оголошуються нашим хлопцям. Я дуже люблю за це Лачина, бо він завжди каже захисникам і захисницям. І я така, це дуже приємно. Це круто, що люди дякують, да, здебільшого в ЗСУ хлопці, але там є і дівчата. 60 тисяч, 42 тисячі. Є оцей момент, що не всі жінки, які в ЗСУ відстоюють права жінок, тому що відбувається така підміна, що якщо тебе визнали, якщо тебе випускають на бойові без цієї сексистської опіки, що дівчинка посади ось тут, то тобі приємніше себе віднести до превалюючої касти, так. Ніж визнати себе меншиною за права, якої треба боротися. Більше того, маскування. І ще й тою меншиною, у якої, ну, типу, багато крутих пацанів. А скільки? А чи багато крутих дівчат в ЗСУ? І взагалі, це от проблема, мабуть, жінок, які вибудовують зараз там кар'єри, чи намагаються зайняти якісь посади, чи щось очолити, що часто потрапляють оцю пастку, я буду класним пацаном, або я буду випрацьовувати собі якісь а-ля чоловічі риси, щоб бути ось тут, от, ну, там, типу, або ігнорувати гендер взагалі, тому що я не хочу бути в касті жінок, які там ниють, кажуть, що щось їм не так. Ну, коротше, тут може бути і похибка уцілілого, і, ну, можливо, це легший шлях. Але, знову ж таки, він несе шкоду іншим жінкам. У нас гостя Катерина Приймак, співзасновниця жіночого ветеранського руху. Покликали ми тебе поговорити про жінок в армії. Я так розумію, саме ними ви і займаєтесь? Так, але не тільки. Ну, насправді, досить складна тема жінок в армії, але ми тримаємо фокус на таких речах, які є насправді спільні і для чоловіків, і для жінок. Тому що наші адвокації прав жінок у війську, вони полягають в тому, щоб змінювати армію на професійну, де стать не має значення, мають тільки професійні навички. Тобто, якщо в армії змінити рекрутинговий принцип і принцип кар'єрного зростання,
І якщо ти будеш отримувати підвищення внаслідок там своїх успішних якихось дій, навичок, освіти і т.д., то питання жінок і чоловіків не має стояти взагалі. У нас, на жаль, ще багато радянських принципів, і армія сама по собі одна з найтрадиційніших структур. І тому жінкам там зараз важко. І ми їх, в принципі, інтегрувати в це середовище не так вже і можемо. Тому що там потрібно змінювати докорінно фундаментальні принципи. Так як армія радянська, в неї не було закладено повагу до прав людини загалом. І тому, типу, стать і оці всі штуки з рівністю, чоловіків-жінок, цього просто, типу, не передбачено. Які зараз основні напрямки вашої роботи? Справа в тому, що я просто трохи би розказала про початок наш. Давай. В 14-му році всі пішли на фронт, ну, хто бажав, і жінки в тому числі. І коли вони були добровольцями, там вдавалося і отримати якусь бойову посаду умовно, так, ну, зброю, і піти на передову. І потім, коли ця вся, весь хаос трошки вирівнявся, і підрозділи стали приєднуватися до Збройних сил офіційно, виявилося, що посади в армії для жінок закриті. І ті, хто були штурмовичками, стали прачками. Ну, ті, хто були там снайперками, стали кухарками в документах. І це, ну, типу, дуже велика несправедливість, просто тому, що ми маємо називати речі своїми іменами, і бойова посада – це щось почесне, як кухар, як комірник, але ми маємо називати речі своїми іменами. Тому що потім чоловіки використовують цей аргумент проти жінок і кажуть, ну так, так, жінки є в армії, але ж вони там на кухні сидять. Ми перед цим просто говорили про невидимий батальйон, а от, власне, Катя, яка з посестрами стартанула і змінила тупо цю систему. Дуже тобі дякую. Ну, мені, насправді, в останню чергу, якби тоді не об'єдналася велика кількість жінок, тут якби багато факторів успішних. В першу чергу, тому що все ж таки ініціатива йшла від самих жінок, які свої права захищали. Але підтримка жінок із науки, так, соціологинь, які робили дослідження, підтримка жіночих фондів, жіночих спільнот, міжнародних організацій жіночих, політикинь українських, так, МФО «Рівні можливості». Це те, що поза, типу, політичні якимись цими двіжухами, але це жінки, які сприяють розширенню прав жінок в усіх сферах. Ну, от, власне, невидимий батальйон 3 роки працював, і тільки в 2018 році цей закон прийняли, і великий супротив вдавався, тобто це була і робота поступова в медіа, де якомога більше пропонувалося з нашого боку, так, історії там про жінок в армії, це і ходіння по кабінетам, і сварки з, ну, типу, усатими цими генералами. Як-то, да. Як там Дубко, прапорщик Дубко. Ось. І коли ми побачили, що ми маємо, як жінки військові, великий потенціал адвокаційний, проактивний цей, і маємо, насправді, відкриттям бойових посад, ми тільки відкрили цей ящик Пандори, де нічого не готове для служби жінок, ми почали працювати, ми почали захищати, ну так, системно, так, працювати з урядом, діалоги, зі спільнотою, формувати це все, щоб бути гучніше і щоб доводити краще до відома, що нам потрібно. Ну і займалися, окрім цього, реінтеграцією тих ветеранок, які закінчили службу до повномасштабки. От ми робили там різні освітні програми, заходи, щоб їх, ну, запалити оцей, типу, активізм, так? Але, ну, типу, питання ветеранів полягає в деяких базових речах, які, ну, треба задовільняти. І ти не можеш людину, яка повернулася, у якій купа складнощів, там, маленька дитина, немає роботи, дуже важко її залучити в якийсь ще додатковий активізм. Ходімо на курси, да. Ходімо на давай, проєктний менеджер, вивчиш, будеш шукати гроші на свої проекти. Це все щось дуже таке ефемерне. Почалась повномасштабка, все, у нас різко всі і дівчата, хто був в резерві першої черги, вони повертаються в армію. Лишаюсь я, моя вагітна колежанка. І в Києві була моя подруга, посестра Куба, з якою ми дзвонились. І такі, блін, треба щось робити, нам треба штаб. Вона знайшла нам приміщення величезне. Ми там, ну, це ще окрема історія. Але ми почали займатися волонтеркою. І, звичайно, що ми, як ветеранська організація, маємо дуже багато контактів. І жінок, які на передовій, і чоловіків, які на
передовій. Відповідно, ми не можемо допомагати тільки жінкам, ми не фокусуємося в ЗСУ тільки на жінок. Але ми фокусуємося на жінок в боєздатному плані. Тобто це не постійні берці, форми, ну і це в тому числі там і яєчні набори, це машини, дрони, це те, щоб вони могли реалізовувати свій бойовий потенціал, тому що, ну, типу, сорян, форму насправді можна собі, як би це жахливо не звучало, що військові мають це робити, але форму ти можеш собі сам купити, а дрон ти сам собі не купиш. Паралельно наше адвокаційне крило зараз у ветеранських політиках разом з іншими організаціями Юрсотня, Ветеранхаб, Принцип, Простір можливостей, і ми зробили рамку політик, і ми її зараз просуваємо як експерти серед уряду, серед там законотворців, тому що типа ідея про ветеранів зараз така: давайте швидко щось зробимо, так от, да, і щоб от всі були ніби довольні, ми все виконали, але насправді це дуже поверхневі штуки, і проблема взагалі України зараз в тому, що треба міняти докорінно багато систем, тому що ти не можеш на хату мазанку з дирками, да, там повісити якийсь там супердах. Що, можеш у нас так. Слухай, переб'ю тебе. Історія між невидимим батальйоном, а потім далі у нас пункт презентація жіночого взуття на параді на каблах, жіноча форма. І останній пункт – це жіночі броніки. Що між цими історіями спільного і як тут досягалися компроміси? Так, спільного? Ой, я не знаю, що спільного. Спільне, мабуть, це небажання Міноборони напрягатися, типу, заради жінок. Типу, ну, немає розуміння, що жінки – це кадровий потенціал зараз. І є якийсь оцей, типу, когнітивний дисонанс між ідеями і меседжами багатьох чоловіків і реальністю, яка не дозволяє жінкам реалізувати себе в армії. Ну, типу, із серії, що ти можеш сваритися там в соцмережах, що от, блін, нас не випускають за кордон, жінок випускають, нас призивають, ловлять, а ви жінки. І коли жінка сама приходить в ТЦК і кажуть, ну, якщо ти не медик, де свій? Свідання. У мене навіть є такий жарт про технології в армії, що типа БПЛА інтегрується в Збройні Сили приблизно так само, як жінки. От, ну, а це насправді пов'язані речі в армії дуже. Тобто тобі не потрібно мати великі там суперсили, якщо в тебе технологічно розвинене все, і ти можеш натиснути кнопку і знищити там якийсь командний пункт цим. От, і взагалі жінки в армії – це дуже стратегічне питання і розуміння типу того, як це може в довгостроковій перспективі вплинути на розвиток, це дуже важливо. А поясни нашим глядачам, будь ласка. В адженді «Жінки, мир, безпека». Що чим більше жінок на правлячих посадах, де приймають рішення, чим більше жінок в арміях теж на посадах прийняття рішень і загалом, тим менше конфліктів взагалі. В довгостроковій перспективі, да, гіпотетично, це спрацює так. Є підтвердження, що чим більше жінок в армії, тим менше страждає цивільне населення від терору, від війни, тим менше насильства там і жінки, і діти в безпеці. Коли жінки просять допомогу для себе у нас на передову, вони завжди просять якусь допомогу для людей, які живуть там цивільні у фронтовій зоні. І те, що жінок є дуже неспівмірна кількість у правлінні світовому, да? Не тому, що рептилоїди, а типу в середньому. Да, ну, це говорить про те, що в цьому є якесь зерно. І, власне, якщо, ну, там, моя думка, що якби фундаментально, да, в армію вживити оці от повагу до прав людини, це буде про все. Це буде про реалізацію твою, про твою social care, про твою medical care, про твою підготовку як бійця, тому що ніхто не зацікавлений в тому, щоб тебе пустити на м'ясо, а навпаки, цінують твоє життя, і ти цінуєш життя інших. Якби армію переформатувати на режим оборони, розвивати там те, що може обмежити атаку на тебе, але не розвивати те, що має атакуючі навички, оце для мене типу про таку жіночу модель армії. Скажи, будь ласка, чи справедливо в такому разі було би, і якщо не зараз, то коли, зробити мобілізацію і для чоловіків, і для жінок?
Ну, моя думка, що мобілізацію не треба робити для чоловіків і для жінок, що армія має бути професійною, і що якщо ти береш малочисельністю, але якістю, це теж має сенс, і в тому числі технологічність. Але ми розуміємо, що в умовах війни це неможливо зробити. У нас немає цього люфту, де кількість перейде в якість. Але ми не можемо не робити нічого, тому що корупційна країна зі слабкими інституціями, маленька, не переможе велику країну з такою, ну, з корупцією і з такими інституціями. Тому що модель у нас, в принципі, одна і та сама. І все законодавство, яке досталося нам у спадок з Радянського Союзу, воно все як, ну, типу, причесаний совок. І в цих умовах дуже важко якісь соціально справедливі інтегрувати політики. Ти це казала в Твіттері, що йдеш говорити на душні теми, але я дам тобі можливість пролити трошки світла. Ти в армії, в смислі, ти на війні з 2014 року. По 15-й, важливо сказати. По 15-й, да. Окей. 11 місяців госпітальєра. Так, 11 місяців в госпітальєрах, Піски, шахта Бутівка, трохи в Широкіно була. І в 22-му році я була на одній ротації з госпітальєрами, зі своїм побратимом. Ми допомагали нашому побратиму, який служить в 46-й ДШБ, і посилили евакуацію, прикомандирувалися, коли там була, ну, типу, срака. От, і відпрацювали там. І да, ну от всередині я... щось змінилося? Ну що змінилося? У чи нас... є покращення? Ну, покращення завжди є. У нас є величезний квантовий стрибок в армії, звичайно. Але якби не було протидії від, типу, цієї радянського чудища, було б набагато краще і було набагато б більше збережених життів. Тому що, ну, ці помилки, вони не пробачаються. Насправді, я бачу, наскільки потрібні якісь гучні кейси притягнення до відповідальності людей. І якщо цього не робити, да, ну, навіть такі речі прості в старій системі, вони так чи інакше можуть зменшити такі випадки в майбутньому, тому що ти будеш боятися відповідальності. Добре, якої роботи ви чекаєте від держави в такому разі, аби все це змінювалося? Ми є держава, нам всім потрібно працювати. Ну, консолідація, консолідація потрібна, потрібна відмова від якихось власних амбіцій заради спільної мети, потрібна якесь спільне розуміння і комунікація, чесна, прозора, про те, що нам не буде легко ще дуже довго. І у нас багато українців готові, я, ну, думаю, на багато яких ще труднощів, якщо ми будемо знати, що в майбутньому це призведе до життя. Да, діалогу якогось не діалогу. Ну, типу, у нас просто треш. У нас, типу, ми живемо в медіа. У нас є одна картинка в медіа, в реальності у нас зовсім інша. У нас армія змінюється, звичайно. У нас і там і люди дуже є хороші. Ну, але питання в тому, що хороший підрозділ, він, ну, типу, не можна так залежати від людського фактору. Що мають бути якісь механізми, які можуть тебе убезпечити від якогось людського фактору максимально, типу, негативного. Дивись, з жіночої форми вже трошки зрозуміла історія в армії, але ні, не зрозуміла, я поняла. Розкажи, будь ласка, що з жіночою формою? А, вона і коли нарешті будуть броніки спеціальні для жінок під форму грудей? Історія з формою не закінчена. Тільки зараз вже ми дізналися, що літній костюм, який був прийнятий, який розробили там громадські ініціативи і запропонували, і все зробили умовно, щоб, типу, готовенькі прийняти. Да. Зараз зима, зимового костюму нема. Жінки отримують бушлати баті, типу, тому що найменший розмір в специфікації відповідає найменшому чоловічому, а ти можеш бути XXS, і ти, ну, це нікого не хвилює. Це треба робити швидше, ми робимо це невчасно, і якби не громадські ініціативи, звичайно, типу, цього не було б. Жіночий бронік – це така, типу, складна тема. Один з виробників там презентував. У цього виробника є зараз якийсь корупційний скандал, причому, типу, він дуже дороговартісний, той, який вони запропонували, ну, там, 50 тисяч гривень. Але там плити звичайні, там прикол в тому, що оця кевларова зверху захист, він, типу, з такими подушками, під груди. Да, під груди, він анатомічно зручно сидить і не заважає. Варіантів жіночих броніків, їх може бути, типу, багато, тому що у когось дуже великі груди, і він буде відходити там від тіла, і потрібно, щоб була більша площа просто там. Хтось
десь уявляю собі обладунки сцени принцеси воїна з такою типу анатомічної форми. Чи зараз, з моменту, коли жінки можуть отримувати бойові посади, чи відчувається оця скляна стеля, чи проблеми з просуванням жінки по службі і отриманням, наприклад, тих чи інших звань? Просування по службі в армії – це найбільше крінжата, на мій погляд. Наш світ, типа, на словах тяжіє до якогось професіоналізму. Да? Професіоналізм якось все ж таки культивують часто, так? І у нас іде, офіцери здобувають свої звання за вислугою років. Ти пересуваєшся не як профі, не як функція, а як начальник. Тобто, типа, я начальник, от я начальник такої, а тепер я начальник побільше, тепер я начальник побільше. І це повний треш. І ми не можемо говорити про якісь, типу, скляна стеля є, тому що, як мінімум, жінки, які прийшли пізніше, у них не прийшла та кількість часу, яка могла би бути для того, щоб вони дійшли до якоїсь вершини. Але, ну що, як ми можемо очікувати, ну, типу, чогось нормального, якщо ми отримуємо цей кар'єрний механізм, і, звичайно, це все годує корупція, кумівство, купівля посад, ти шукаєш посаду під себе, і тобі як ринок, типу. Дякую, Катя, за цю реальність. Я така, я просто сижу так, знаєш, за голову. Скажи, Кать, будь ласка, напевно, наостанок, що має робитися для ветеранів та ветеранок зараз і в майбутньому? Треба переформатувати систему турботи про людей. Ми не маємо давати їм копійки і підсаджувати їх на голку якихось пільг і виплат. Ми маємо, якщо у тебе немає роботи, ми маємо дати тобі можливість отримати стипендію, отримати нові навички, професію, там, допомогти з працевлаштуванням. Насправді, просто професійна сфера, як на мене, це хоча і те, що вже йде над будовою, над медициною, там, психологічною підтримкою і так далі. Але це, насправді, для людини найбільш важлива сфера. Ти не можеш реалізувати себе, не прикривши всі гепи, типу, в попередніх темах. Але для тебе найважливіше – повернутися в соціум, бути знову важливим, корисним, приносити йому благо і отримувати це благо, типу, взамін. А ми замість цього даємо виплати по 1000 гривень, типу, на День перемоги ветеранам. Наш світ не побудований просто для людини. От наш, типу, наш суспільство не побудоване. І тому треба змінювати все докорінно. Як це робити, я не знаю, але ми зараз якби на етапі хорошому, тому що всі, хто працює з ветеранами, вони готові почути, вони приймають громадянського суспільства дуже багато рекомендацій. Просто треба усвідомити, в якій ми точці, поняти, що треба все переробляти. Ти знімаємо рожеві окуляри. Поступово це переробляти. Кожен на своєму місці може щось робити. Слухайте, але жінки в армії, їх боротьба за своє місце в армії – це не те, що почалося зараз, тому що війна вже була не одна. Жінки були завжди. Жінки були завжди, і завжди були проблеми, з якими вони стикалися. Але навіть якщо взяти там 100 років оглянути історію, були жінки, які виборювали своє право бути бойовими жінками. І хочеться вам трошки розказати про історичний контекст. Про жінок в українській армії є багато свідчень навіть в 14-21 минулого століття. В той час суспільство, звичайно, не визнавало жінок в армії, але коли утворювався легіон січових стрільців, до нього долучилося багато жіноцтва. Олена Степанів, Софія Галечко, Ольга Підвисоцька – це ці імена, які можна знати, тому що спочатку вони приєдналися як медикині, а згодом стали стрілкинями та військовими старшинами. Галицька армія, це 1918-1920, налічувала 89 жінок. Також ВЛНР жінки формально виконували паперову роботу або догляд за хворими і опіку, але неофіційно також брали зброю в руки і воювали. Варто згадати, яке гарне ім'я, Харитину Пекарчук, яка взяла участь в першому зимовому поході і була першою жінкою, яка отримала відзнаку за це. Я, до речі, ще читала про Людмилу Грицьку, яка в окупованому Совєтами Житомирі ввечері декларувала Леніна, а вночі боролася з окупантами. Це
шпіонка. Я би хотіла тут згадати дуже класну книжку. Любов Загоровська написала, називається «Моя УПА». Там дуже багато жінок, дуже багато історій цих жінок, які неймовірно велику кількість роботи зробили і ризикуючи своїм життям. Дуже рекомендую. Ну і окрім боротьби з совєтами, ми паралельно воювали з нацистами, і жінки в совєтській армії, серед яких було багато українок, теж були. Можна згадати снайперку відому з Білої церкви, яку присвоїла собі Росія і зробила совєтська снайперка. Як неочікувано, да. Це Людмила Павліченко, на рахунку якої 308 ворогів. А також були жінки, які складали авіаційний полк, якими лякали власне нацистів, тому що вони завдали дуже багато авіаційних ударів і називалися нічними відьмами. Красиво. Да. Дуже красиво. Якщо говорити про жінок в цивільному житті, то що ще змінила війна в цьому житті, це підвищена одноосібна відповідальність. Тому що з одного боку ти будуєш бізнес, з іншого боку всі сімейні справи на тобі, в випадку, якщо чоловік в ЗСУ. Фактично робота в другу зміну, коли після твоєї основної роботи ще 3-6 годин ти присвячуєш домашнім обов'язкам, і про це класно заявляла Керолайн у книзі «Невидимі жінки». У нас є деяка статистика від Work.ua, я її зачитаю з вашого дозволу. Стоп, це не деяка статистика, це офігеть, яка шокуюча статистика була для мене особисто. У мене є офігеть, яка шокуюча статистика для від Work.ua. І так, Work.ua порахували, якою була вартість хатньої роботи, аби за неї платили так, як платять найманим працівникам. І у нас виходить 117 394 гривні на місяць. Неймовірно. Я просто... Тобто... Так. Просто середньостатистична жінка, у якої прийнято в сім'ї, що вона займається хазяйством, виконує роботу на 117 тисяч гривень. Неоплачувані роботи. 3 тисячі доларів заробляє хатня робітниця, яка робить... Та ти ж просто вдома сидиш. Мала би заробляти. Мені подобається, що при цих всіх складнощах жінки не втрачають суб'єктність. І за даними BBC Media Action, 73% донатили гроші на ЗСУ чи на гуманітарну допомогу, і 62% надавали негрошову допомогу, тобто волонтерили одягом, житлом, їжею і продовжують це робити. Ще вони досліджували тему зміни гендерних ролей, зокрема уявлення про ідеальну жінку. І опитані вважали, що вона має бути незалежною, сміливою, мудрою, сильною, стійкою і патріотичною, а також доброю, гарною матір'ю і доглянутою. Ви знаєте, це як цей мем, коли ви маєте бути худі, багаті, щасливі, успішні за можливістю, ще й там з 3 вищими освітами, і тоді у вас буде щастя. Але що цікаво, що перелік просто змінився порядок, і це вже та, плюс. Це плюс. Ми рухаємось в правильному напрямку. У нас інші стали героїки часу і героїні. Ми намагаємося загалом дівчата. Ну, якщо раніше це були якісь там, знаєш... Міс Юніорс. Ну, це вже ти заганяєш, але там, не знаю, якісь моделі. Ну, до 22-го року ти хочеш сказати... Ні, не до 22-го. Я маю на увазі, що після початку повномасштабного вторгнення у нас з'явилися нові героїки. Такі як там Олена Зеленська, Пташка з Азовсталі, Аліна з... Катя Прокопенко. Ну, тобто, у нас нові героїки, якими ми надихаємося і на кого хочемо бути схожим, ну, якщо так грубо сказати, і якості яких стають уже більш ось це про жінку. Ну, не те, щоб там, і я не кажу, що це повсемісно, ми побороли стереотипи, але тим не менш, війна принесла нам героїзацію нових жіночих якостей, якщо так. Але паралельно згадаємо, наприклад, фотосесію Олени Зеленської. Sitting like a girl. Так, воно йде, воно ж паралелиться, дівчата, дивіться, вона сіла, якось як не сподобалося. Да, і після цього запустили флешмоб і там з от такими позами. Типу, бо люди сказали, що вона недостатньо жіночно сидить, а по-хлопчачому якось там, да, в цьому був конфлікт. І, да, і це допомогло в суспільстві артикулювати,
ще одну важливу річ, що немає таких позицій, як сиди як чоловік чи як жінка. Багато дівчат виступили з тим, що як хочу, так і сижу. Народна дискусія – це прекрасно. Бачиш, оці конфлікти, які з'являються на фоні стереотипів, вони руйнують стереотипи. Це прекрасно. Виходить, абсолютно, що національний спорт як срачі так, роблять наше суспільство свідомішим, і ми можемо прогресувати завдяки їм. Це абсолютно, прикольно. Абсолютно. Мені здається, що це те, що я десь, не пам'ятаю, можливо, ми з тобою були і десь були ми і обговорювали те, що українці – це народ, який от хлібом не корми, дай тільки срачі прозводити. І я зараз зрозуміла, мені здається, що срачі – це невід'ємна частина становлення ідентичності народу. Ну, тобто, для того, аби ми стали свідомими і приходили до якихось істин, які нам притаманні, або ми усвідомлювали, хто ми є, нам потрібно посратися спочатку, в цих срачах повести діалог і прийти до того, хто ми є і як ми маємо виглядати, і що для нас притаманне. Рефлексія через конфлікт. Наступним щаблем розвитку нашого суспільства все-таки має стати вміння вести діалог і дискусію. Але так, в нас є для цього все. Також я б хотіла зазначити, що в моєму полі зору все більше жінок-спортсменок. І, наприклад, Ія Андрущак очолила юнацьку футбольну команду «Ворскли». А пам'ятаєте вчинок Харлан? Це ж було дуже сильно, коли вона відмовилась своїм жестом тиснути руку росіянці. Вибач, будь ласка, мені здається, це звучить трошки «Дивись, моя собачка підняла лапку». Тому що, пам'ятаєте вчинок Харлан? Вона ж жінка, і от вона не потисла... Ні, тут не справа в жінці, а тут справа в тому, що вона виразила свою позицію. Загалом її вчинок викликає повагу, навіть якби це чоловік зробив, і ми б говорили зараз про чоловіків в спорті, ми б так само згадали би якогось чоловіка. Дозвольте це не вирізати. Ну, просто ми дуже сильно прив'язуємось до гендера і дуже багато накладаємо ярликів, що якщо ти жінка, може оце не згадувати, бо це, ну, розумієш? Ні, я просто не хочу, щоб ми так, а змогла. Та, ну, вона просто, як людина, класно вчинила. Круто. Ні, я з вчинком теж пишаюся, просто, що я з нею просто вийшло так, що ми в цьому випуску говоримо про жінок. Під час війни, які не бояться щось робити, які мають власну думку, які виражають свою позицію і які кричать на весь світ про те, що в нас війна. І ми не можемо це ігнорувати і не говорити тільки тому, що це жінка, і щоб якось не так це сприйнялось, мені здається. Погоджуюся. А я щось захищаюсь. А Верховна Рада? А Верховна Рада. Порівняно з першим скликанням, де було 2% жінок, зараз у Верховній Раді 21% жінок. І можна подивитися теж, є класна статистика, як ця кількість росла. На 348 депутатів 92 жінки. Це дуже буде погано. Я пам'ятаю нашу з тобою дискусію з приводу квот, коли я така, да ні, квоти не потрібні, що це а таке? А я така, ні, це... потрібні. А ти така, Катя, дивись, але квоти, дякую, що ти мені тоді роз'яснила. І зараз я розумію, що результат квот, ми можемо побачити позитивний результат квот з часом. Тому що, звісно, відразу ми не будемо бачити якийсь якісний, кількісний результат. Ні, який ми спочатку бачимо кількісну вибірку, а згодом вона перетворюється в якість. Так. За 2023 рік 51% ФОПів відкрили ті жінки. Із них я в тому числі. Мені здається, що... Хто теж ФОП? Пишіть в коментарях. Ну, натомість, звісно, там є сумна статистика, що за цей рік стало менше жінок-директорів. Середнього та великого бізнесу менше жінок. Ну, я дуже люблю, як ми можемо подати статистику позитивно, навіть коли вона негативна. Ми такі, а ви знаєте, що жінки відкрили 51% ФОПів у 2023-му, але при цьому статистика, скільки чоловіки відкрили товок і іншої форми організації компаній. Але я думаю, що це пов'язано, точніше, не це пов'язано, це виливається і причина-наслідок, тому що, по-перше, дуже багато чоловіків пішло на війну. Дуже багато жінок почало, просто це, я думаю, що ця статистика, навіть якби жінки більше не відкривали, вона все рівно би зросла, тому що менше чоловіків стало відкривати ФОПів і починати якісь маленькі бізнеси свої. І натомість жінки набагато частіше відкривають маленькі бізнеси, тому що це нібито, знаєш, ти не робиш великий крок, але щось робиш. А скільки історій крутих, неймовірних жінок, про які ми поки що не знаємо, які в окупованих територіях?
коригують позиції ворога, які готують їжу військовим, які займаються освітою і виховують патріотичну і свідомість дітей. Словом, ці всі жінки неймовірні, викликають велику повагу. А тепер до власного досвіду. У нас немає власного досвіду. У нас є власний досвід, прекрасний власний досвід. В тебе є і в мене є. Катя запустила... Я почну з себе. Я запустила власний бізнес під час війни. Ніколи не ідентифікувала це як свій геройський вчинок, але, тим не менш, так це сталося під час війни. І я не можу сказати, що є мене з чим порівняти, тому що до війни в мене не було власного бізнесу. Ну, крім About-у, але він ще не встиг стати бізнесом. Тому чому ти не смієшся, Настя? Бо хочеться плакати. Вибач. От. Ну, тобто, я тільки вчуся бути підприємницею, і так я роблю це під час війни, стикаючись з усіма тими викликами, які чекали мене іще до війни, але додалися воєнні виклики. Такі, як я не знаю, що буде завтра, починається осінь, скоро обстріли, не можна передбачити продажі абсолютно ніяк, тому що я продаю прикраси, річ, яка, коли починаються обстріли і стає всім страшно за життя, нікому не потрібно насправді. Але ну, це не значить, що я якось страждаю від цього, але тим не менш, чим довше моєму бізнесу стає тижнів, місяців, я реально починаю помічати ось такі перепади продажів від ситуації в країні. Я думаю, що від цього залежить багато інших сфер і інших бізнесів. Тому гріх жалітися. І ми всі, по-перше, адаптувалися. І видно по людях, що багато хто вже просто почав жити своє життя досить спокійно і виважено в умовах всього того, що відбувається навколо війни і там обстрілів, сирен, тривоги, всього іншого. А є ще така ланка людей, які знаєш, типу, живу останній день. Ну, типу, зараз буду купувати, буду дарувати, буду радіти, тому що не ясно, що буде завтра. Катя, ти велика молодець. Крім цього всього, що ти створюєш класні прикраси, ти даєш людям робочі місця, забезпечуєш їх заробітною платою, і це дуже класно і прекрасно, і важливо. У мене були певні сумніви на початку вторгнення, коли ми продовжували робити About, і ми часто обговорювали, блін, треба це робити, не треба, взагалі воно комусь потрібне, а можливо є речі важливіші, але зараз я розумію, що наш проект такий важливий для українців і їх підтримував, тому що ми отримували саме такий фідбек від вас, і це дуже цінно. Давайте вже перейду до свого досвіду. Я би дуже не хотіла, щоб колись там Марк виріс і дивився це відео і сказав мені, ого, ти поїхала за кордон, вивезла мене і була така нещасна, навіщо ти це зробила? Я не хочу відчувати за це провину. Ну, я просто вирішила на початку вторгнення виїхати і зробила це, звісно, в першу чергу заради безпеки Марка. Зараз рада, що повернулася, тому це мій такий був вклад, напевно, як українки, яка відповідальна за те, за майбутнє країни, за здорову націю. А ще вписалась в волонтерство і не дуже би хотіла знецінювати свої справи, тому що навіть вчора, коли я стояла, ми вчора організовували благодійну ярмарку, де зібрали свої речі, продавали і всі 100% з продажів віддали на ЗСУ, зібрали 21 тисячу, плануємо купити 91 тисячу. І не вчора, а 2 тижні тому. 2 тижні тому зібрали 91 тисячу, і я стояла на кухні, бо перед цим пообіцяла своїм підписникам, що насмажу млинців і принесу, і така, блін, все, вже не можу, вже це було опубліковано, заскріншотано, і люди пишуть, коли будуть млинці. Я стояла, їх смажила, і подумала, ого, блін, це так важко, їх треба багато. Ну, все, що ти робиш, це реально важко, неймовірно складно. Складно генерувати ідеї, залучати людей, комунікувати з ними, шукати фотографів, які будуть фотографувати там проєктор рушійна сила. Тому мені здається, що похвалила себе в цьому. Дивись, є твої млинці куплять дрон і в вплив як жінки в умовах війни. Так. А я, знаєте, про що думала? От якщо подивитись всі ці сфери, які ми розглядали, жінка у війську, соціальні зміни. От я розумію, що з початком повномасштабного вторгнення довелося багато пропрацювати і здобути скілів підтримки людей, які були, ну, мені не те, що не притаманні. Ми писали баути про те, як підтримати людей, коли у них втрата. Ми писали баути про те, як спілкуватися з людьми з ПТСРом. Ми писали баути про те, як підтримати військових. І фактично, окрім твоїх там буденних занять, так, угу. У мене був там проект і бізнес і до початку повномасштабного вторгнення.
Зрозуміло, що вони там змінювались, трансформувалися. Але в тебе виникає коло людей, за яких ти береш відповідальність. Mm-hmm. В тебе виникає коло людей, яких ти забезпечуєш, для яких твої збори першочергові. Це про турботу багато, про опіку над іншими людьми і підтримку. Це про скіли, які довелося отримати. Ну, тобто, я, виходячи з дому, я зізнаюся, не в білому пальці, я не ношу з собою турнікет, хоча на початку повномасштабного вторгнення завжди була тривожна валізка, аптечка, турнікети. Але кожного разу, виходячи з дому, я розумію, що мені потрібно бути готовою надати комусь або собі першу медичну допомогу. Тобто у нас виникла ще така необхідність, як отримати скіли надання першої медичної допомоги. Пасувало би з'їздити на полігон і повчитися стріляти, тому що, знову ж таки, ти не знаєш, яким чином повернеться через півроку твоє життя. Навчитися розмовляти з людьми, у яких є психологічні травми. Навчитися елементарно, це те, що просто щодня може статися з нами, надати допомогу людині, у якої сталася панічна атака, знати, що робити. Тому що не працює це, що хтось десь допоможе. Сьогодні ми маємо це, будучи, знаходячись в цивільних умовах, ось тут от, відносно безпечному місці, знати набагато більше і вміти робити набагато більше. Так, тому якщо ви ще не пройшли курси до медичної допомоги, зробіть це обов'язково, тому що людиною, яка може врятувати чиє життя, можеш бути саме ти. І ще в контексті війни хотілося б поговорити про таку зміну ролі жінок. Це як жінки, які чекають своїх близьких з полону. Угу. Матері, сестри, кохані, дружини. Це, наскільки, мені здається, важка доля і важка робота, окрім того, щоб чекати з полону, не знати, живий чи не живий спочатку. В мене зараз однокурсниця проходить такий період, що в неї чоловік зник безвісти майже рік тому. Вона досі не знає, чи живий він чи ні. А ще в цей момент продовжувати, якщо, наприклад, ти знайшла, що чоловік твій, чи брат, чи батько там в полоні, продовжувати оцю активну боротьбу, щоб дістати їх з полону. Важливо зазначити, що станом на зараз, на день запису цього відео, тільки близько 4000 військовослужбовців знаходяться в полоні, 15000 зазначені як безвісти пропавші, і цих всіх людей хтось чекає вдома, хтось бореться за них, і хтось переживає, покладає своє життя і здоров'я на те, аби дочекатися, якби це банально просто не звучало. За статистикою, на червень 2023 року серед військовополонених відомо про 123 жінки, серед яких 80 цивільних, всі інші військовослужбовиці. Я коли думала про жінок-волонтерок з великою аудиторією, чомусь було дуже складно згадати. В той час, як є Притула, є Лачин, є Чмут. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Чи дійсно в соціумі менший кредит довіри до жінок і їм важче донатити? Чи, можливо, я просто не знайшла в своїй голові прикладів, і ви можете поділитись, Ярослави Кравченко, я про тебе пам'ятаю, ти крута волонтерка. Ти просто говориш про фонди, які вже існують, не рахуючи там Лачин. Налачений фонд, він просто блогер, який робить збори, публічна особа. Але ти говориш про фонди, які вже існують там з 2014 року. Так і що, могли бути і фонди, які заснували жінки, і вони існують з 2014 року? Зачекай. Я чомусь не можу... Не стартуйте, я питаю. Стоп, госпітальєри, а ветеранки, а землячки, які в 2014 році... Ой, не в 14-му, а в 22-му стартували і зараз забезпечують велику кількість саме жінок. Супер, давайте поговоримо. Просто я думаю, що якщо ми говоримо про повернеш живим, це не гендерна історія. Притула, фонд Притула, він просто назвав своїм ім'ям фонд, в якому працює дуже багато жінок. І я їх знаю особисто. А Яніна Соколова, а Маша Єфросініна. А чого це гендерна історія? Тому що все одно фонд «Повернись живим» асоціюється з Чмутом. Дивись, я про Чмута, я свідома людина, багато читаю. Але ти чекайся, будь ласка, ти перебиваєш. Про Чмут,
бо дізналась про те, що «Повернись живим» координує його, чи хто він там, директор фонду «Чмут». Ну, я дізналась про це вже під час повномасштабного вторгнення. Хоча про «Повернись живим» і до назви на «Повернись живим» ще з 2014 року. Ну, тобто, не асоціюється абсолютно. Бо до цього там був Дейнего. Ну, можливо. Ну, типу, от бачиш, ну, словом, це не донати одній окремій людині тільки через наявність певного гендеру. От. Тепер ти кажеш. Я просто назвала 7 жіночих фондів, а вона на мене все одно дивиться, як на говно. Ні. Вона така, а притула? Я а притула? Так, а притула? А притула 2. Чуєш, а притула? Я хотіла зробити заяву. Часто людям, нашим глядачам, підписникам здається, що я дивлюсь на когось як на говно. А це писали чи це ти записала? Це писали, що, ти, що я дуже незадоволена, що я... Це не так. У мене, можливо, не найвеселіший погляд. Я така людина, така у мене фізіономія, таке у мене обличчя. Я просто дивлюсь на людину зосереджено, а збоку може виглядати так, ніби я дивлюсь на цю людину як на говно. Це не так. Добре, я нікого волонтера. Не вважаю говном. Я поважаю добре, людей, людина. Правда. Мені здається, що основна рушійна сила, особливо волонтерок такого середнього розміру, це саме жінки. Якщо подивитися на всі заявки, які приходять в всі по 10, 85% приходить від жінок. І коли я листаю свій інстаграм, я бачу дівчат, які такі, я в Варшаві, кому перегнати машину? Ну, тобто, скільки дівчата перегнали машин, коли ще не було там дозволів на виїзд, коли не оформились, ти не ставши на, ну, як волонтер, не отримав оцей приїзд. Дівчата ганяли туди-сюди машини і продовжують це робити. Медицина – дівчата, гуманітарка – дівчата, РПС-ки, турнікети, розгрузки, гранатомети. Ну, блін, я не знаю, може в мене якийсь жіночий світ навкруги, але я бачу дуже багато активних волонтерок, які абсолютно, так, ми з вами це робимо, чого далеко ходити. В тебе є фонд, в який ти збираєш всі по 10, хто раптом не знає, у Ясі є фонд, який називається «Всі по 10», і туди це цілий фонд. Алло. Звітність робить людина. Звітність робить людина. Ти і я, ми робимо збори, збираємо. Ну, типу, це Shields Ukraine. Теж перевірена класна історія. Там, де директорка катання, наша дівчина, наша подруга. Ну, тобто, насправді, мені здається, що ну, це ще теж із важливого. Багато кількість, велика кількість чоловіків воює, велика кількість жінок, які намагаються бути причетними до цієї війни, щось роблять, і що роблять, що таке, знаєш, очевидніше, що можна робити, можна волонтерити, і якщо в тебе ще є хист до цього, то супер. Я знаю, що багато хто із вас волонтерив і волонтерить до сих пір. Будь ласка, напишіть свою історію внизу. Можливо, ми десь робили це з вами разом. Це теж напишіть, будь ласка, внизу. І буде класно, якщо ви поділитесь в коментарях, хто ваша рольова модель. І жінок. Поговорити про роль жінки під час війни я запросила Владу Ліберову, фотографку. Влада, привіт. Привіт. Я би хотіла почати нашу розмову з 24 лютого. Які перші кадри були після 24 лютого або 24 лютого? На 24 лютого ми нічого не знімали. 24 лютого ми бігали перелякані, збирали речі і планували їхати. Ну, ми випадково не поїхали. Ну, тобто ми... А куди ви збиралися їхати? Ну, за кордон ми збиралися їхати. Ми не коли кажуть, що не поїхали випадково, це мається на увазі не те, що там, типу, нас не пропустили на кордоні, а просто ми вже зробили всі попередні приготування і вже можна їхати. І Костя такий, типу, ну, може, поїхали додому на останок кольянчик покуримо. Я кажу, поїхали. Це хорошо. Да, ми повернулись до квартири, він поставив угольочки, ми покрили кальянчик і більше не поверталися до цієї розмови. Просто так от ми і залишились. Типу, ну, взагалі зрозуміло, що не хочемо їхати і не можемо їхати. Ось. А перші кадри, коли ми взагалі згадали, що ми фотографи, у нас є камера, це була така, типу, дивна серія автопортретів. Ми під час тривоги спустилися до паркінгу, поставили проєктор, на проєкторі пустили ті перші фотографії з війни, які вже облетіли весь світ. І ми пустили їх на стіну, на проєктор, і там зняли себе зі спини, як ми на це дивимось. А от прям те, що перше документальне, це був Одеський вокзал. Там, де чоловіки прощалися з жінками, з дітьми, які їхали або в інші міста, або за кордон, не знаю. Як, скажи, а як наважилася почати фотографувати саме війну і на війні?
Розумієш, ми ніколи не уявляли себе побачити в тій точці, якій ми потім себе побачили. Це все було поступово. Тобто, якби там хтось мені сказав, що якщо зараз ви станете на цю там доріжку, то там через рік ти знайдеш свого чоловіка в окопі на нулі, то типу я би, мабуть, ну думала б краще. Хоча, якби паралельно з цим мені сказали, що паралельно до цього у вас буде можливість суттєво допомагати військовому, у вас буде можливість доносити до цивільних людей якісь такі істини, які можливо їм важливі і необхідні зараз, то тоді, мені здається, я знову б погодилась на все це, що зараз відбувається. Тому це якось було поступово. Тобто спочатку ми поїхали, там, просто зрозуміли, що в Одесі вже нічого не відбувається. Це десь був, мабуть, ну, початок березня, початок середини березня. Ми зрозуміли, що десант в Одесі вже не висадиться. Ти смієшся? А я собі уявляла, як я в нас квартира на 9-му поверсі виходить на вулиці. Я уявляла, що з цього, що можна там кинути коктейль молотом. Ну, типу, це всі мислі, які були в тебе в голові, причому на серйозних щах. Ну, ще ця бабка з огірками чи помідорами, знаєш, надихнула. Я могла бути не. Ну, зрозуміло, що можна все розчехляти коктейль молотом, вони не знадобляться в Одесі на тому етапі. Ми поїхали до Миколаєва. Досі можу сказати, що це було страшніше, ніж все те, що було потім. Тому що, ну, ти знаєш, ти ще не розумієш, що тобі чекати від цього всього. Ну, тобто в твоїй голові ти тільки от бачиш в інтернеті, що там десь літить ракета, ти не знаєш, що таке артилерія, як вона працює. Ти дригаєшся від будь-якого гучного звуку, від будь-якого взагалі. І взагалі ти просто приїжджаєш табличку Миколаїв і відчуття, що зараз тебе вб'ють, зараз, ну, все, тут війна. Потім я пам'ятаю, що в Миколаїві ми під'їхали, там указатель, де написано «Херсон 80 кілометрів». Ми такі… Це росіяни у 80 кілометрах. Ну, я зараз над цим сміюся, але тоді це реально було супер страшно, тому що в нас ніколи не було такого досвіду. Війна – це страшно просто. Потім поїхали у Харків, і в Харкові знайшли свій перший такий серйозний обстріл. Причому ми тоді, у нас не було ні бронежилетів, ні шоломів, нічого не було, жодного захисту. Але сам факт, що журналістів взяли на Північну Салтівку там, без бронежилетів і без касок, це можливо було тільки тоді. Угу. І ми поїхали туди, ми поїхали, якщо не помиляюсь, з волонтерами, щось привозили до військових, і там буквально за там 20 хвилин починається обстріл, і причому фігачили прицільно і попадали в будівлю, в якій ми ховались. Ну, а потім вже десь влітку ми почали більше їздити саме до військових, тобто, ну, саме на позиції. Там з'явились перші окопи, щось таке. Ну, і… Тобто, це все було поступово. Не було таке, що, типу, все, зараз ми військові фотографи, і ми навіть не уявляли, що так буде. А скажи, зараз так само страшно, як спочатку? Чи змінилося почуття страху? По-іншому страшно. Я поясню. Раніше страшно було постійно, в будь-яких обставинах, навіть тоді, коли цей страх можна було не відчувати. Зараз же, якщо страшно, то це реально вже, типу, воно не просто так страшно. Ти, очевидно, бачиш більше, ніж в цивільні, які живуть там в Києві, в умовно безпечних містах. Чи змінився твій погляд на жінок після 24 лютого? Так, ну ні, насправді не змінився. Я завжди знала, що жінки дуже сильні, і в цьому плані не змінився, а тільки якось підтвердились мої погляди в цьому плані. І це навіть не тільки про жінок на фронті. Так, типу, жінки на фронті – це окрема категорія, це неймовірно сміливі жінки, і це там, я знаю, є там певні особи, які розганяють, що в окопах там, умовно, там, дівчата приходять тільки пофотографуватися, але ніякої бойової роботи вони не роблять. Це неправда. Я знаю особисто жінок, які реально роблять такі речі, що я розумію, що я би не змогла, мені здається. Але це і про жінок цивільних. Ті, які очікують, ті, які чекають на своїх синів, чоловіків, братів, хлопців. Як на мене, це очікування, воно навіть набагато важче дається, ніж бути десь там поряд, чи бути в якихось небезпечних умовах. В тебе відсутній адреналін, який тримає тебе на плаву. Ти тільки відчуваєш горе, мені здається. А як ти, як жінка, змінилася під час війни? Чи змінилася ти? Ну, я думаю, що я 100% змінилася. Як змінилася? Цікаве питання. Ну, мені здається, що, ну, по-перше, я більше стала цінувати якісь, знаєш, прості речі. Я якось так рефлексувала на цю тему, і я зрозуміла, що, ну, фактично останній такий спокійний рік у нас всіх, мені здається, це був 19-й рік, це вже майже 5 років тому. Тобто вже 5 років якоїсь херні щорічно відбувається, якоїсь дивної історичної херні. І я розумію, що, в принципі, вже у 19-му році я могла жити щасливе життя,
І фактично я його жила, але угу. я не усвідомлювала, що в мене щасливе життя. У мене все було для цього, але я постійно собі видумувала, що мені не вистачає ще ось цього, ось цього, ось цього, ось цього. І постійно себе гризла і ніколи не відчувала в моменті, що я щаслива. А зараз я дозволяю собі відчувати щастя просто в моменті і навіть намагаюся робити на цьому акцент, що зараз от відчуй, що зараз в тебе все добре, і зараз ти щаслива. Так от зупинись на цьому. І це дуже важливо. Ну, звісно, що там, мабуть, зі змін, як правильно, не те, що я стала більш чорствою, а, мабуть, ну, можливо, так. Можливо, і більш чорствою. Ну, мабуть, да. Я... Чим більше бачиш просто, мені здається, чим більше ти стикаєшся з якимись гострими подіями і поганими подіями, і з горем, то оцей сенситив, ти більше не, ну, типу, не розчулює, напевно, якісь так, банальні речі. Ну, навіть із такого от простого, що на поверхні. Я пам'ятаю, що я якось, коли там була випускницею в школі, в мене були думки, а не поступити ли мені на медичний. Угу. Я цього не зробила, бо я виявила в той момент, що я ну, панічно боюсь крові. Я бачу кров, і в мене все внутрі, як, знаєш, завмирає і аж перехоплює подих, і угу. інколи навіть нудить. Тобто я не можу на це дивитися. Я ніколи не могла дивитись на якісь жорстокі сцени в кіно, я завжди ось так відверталась. А тут виявляється, що типу, це вже не частина кіно, а це ж частина життя, ти це бачиш інколи дуже часто, інколи великої кількості, і потім вже просто навіть і до цього пристосовуєшся. Раніше такого ніколи не було. Раніше я абсолютно інакше сприймала подібні речі. З Костю до війни ви були з весільними фотографами. Так. І зараз, під час війни, ви теж свого роду весільні фотографи і фотографуєте весілля, але військових. І чи важлива роль любові під час цієї війни і яка вона? Це, знаєш, як така останна нервова клітина, мені здається, яка втримує нас людьми. Ну, серйозно, бо війна, вона, в принципі, каталізатор будь-яких людських емоцій. І все відчувається сильніше. І само собою злість, ненависть, там, якась агресія, це все відчувається сильніше. Але так само сильніше відчувається і щастя, і любов, і радість. Реально, бо ну, це, мабуть, все це пов'язано напряму з адреналіном, але це все якось такими дуже яскравими вспишками. Це дуже круто, що люди ще знаходять собі сили на ці емоції. А як ваші стосунки з Костю змінилися під час війни? Ну, я думаю, ми стали ближче. Хоча, в принципі, не можу сказати, що вони якось там кардинально змінились. Ми, в принципі, ті два ідіоти, які завжди були разом. Але чому вважаю, що стали ближче? Тому що, ну, більший рівень довіри один uh-huh. до одного. І, знаєш, як то в якомусь сенсі, там, знаєш, такого, більший рівень, мабуть, до Всесвіту. Тому що, ну, інколи бувають такі ситуації, коли ти... Ну, я дуже не люблю цю фразу «відпускаю», я нікого не відпускаю, нікого не зачиняю, але сам факт, я знаю, що, можливо, якби я могла попросити Костю кудись не йти, я думаю, мені здається, що він би мене послухав і не пішов би. Uh-huh. Але я ніколи не використовувала це право. Ну, і це означає, що навіть коли мені страшно, що він кудись йде, йде без мене, я ну, просто довіряю, знаєш, всьому. Йому довіряю, Всесвіту довіряю, що він повернеться. Які найнебезпечніші точки ви потрапляли? З небезпечних, там, де я потрапляла сама, мені якось дуже прикольно щастить на Херсон. Ми в Херсоні дуже часто, ну не дуже часто, останній раз, от, коли затопили Херсон, ми там були, і ми розділялись. Місто в воді, ти просто ходиш і вишукуєш сюжети і все таке інше. І от я двічі потрапляла на ту ділянку, яку починали обстрілювати. І ти там одна, місцеві просто на паніці такі, що типу, просто літить ядерка, і ця паніка тебе заражає. Кості, не знаю, де він, я намагаюся йому позвонити, щоб він мене з цієї сраки забрав. У мене ще є один момент. Я топографічний кретин. Я ніколи не знаю, де я. Я ніколи не розумію, де я. І я знаю, що я кудись пішла, але де я не можу ні пояснити, не знайди, де я. Я намагаюся йому скинути цей локатор, маячок. Uh-huh. Він не знаходить, не працює, бо немає інтернету. Воно там щось фігачить, ну, щось таке було. Ну, це не те, що прям супернебезпечно, але я тоді там налякалась. І з разом ми працювали з Азовом. Я багато разів розказувала цю історію. І от якраз там була така ситуація, що в мене був дуже сильно важкий на той момент для мене бронежилет, зараз він легший, а тоді бронежилет мій важив
десь порядку 8 кілограмів, при тому, що я сама важу 49-50. І плюс шолом, плюс моя техніка, плюс це була зима, тому ти ще дуже важко вдягнена, і треба бігти. Бігти десь більше кілометра. І спочатку ще ок, а потім, коли воно починає стріляти, от прям просто воно переслідує вас. І ти думаєш, що якось на стрес. Я спіткнулася, я впала, і розумію, що я не можу піднятися, тому що мене ноги не слухають, вони не можуть вже більше. Ну, я, типу, я пам'ятаю, що мене навіть мітнула мисль, що, типу, можливо, я зараз помру, тому що не можу встати, ну, і все. Ну, потім якось на адреналіні я піднялася і добігла всю цю історію. Яка ти в критичній ситуації? Ти емоційна чи спокійна? Спокійна, як слон, абсолютно. Типу, я потім ці всі емоції переживаю пізніше. Інакше скажу, в мене не було ситуації, в якій мене цей панічний страх перехилив за, знаєш, на вісах. Здоровий глузд і панічний страх. Я пам'ятаю ситуацію, коли я була за хвилинку у цієї чорточки, я могла її перестрибнути в цю прірву, але я цього не зробила. Ви дуже багато знімаєте в лікарнях військових, які лікуються і проходять реабілітацію. Яка роль жінок в їх відновленні і в поверненні до нормального цивільного життя? Я маю на увазі роль їхніх мам, сестер, там, жінок, до цих чоловіків. Я знаю багато історій, коли жінки дають хлопцям своїм надію, повертають їх до життя. Хоча бувають такі моменти, що ти розумієш, що цій людині цю повернути собі жагу до життя дуже важко, дуже складно. Будь-які серйозні травми – це страшне. Будь-які серйозні травми – це... Ну, я кажу, як людина, яка свого часу потрапила у серйозне ДТП, я не залишилась інвалідом, нічого таке. Але цей момент, коли тобі боляче і ти відновлюєшся, він дуже важкий. А якщо ти ще й щось втратив, там, руки, ноги, зір, це взагалі важко. Особливо зір, мені здається, це дуже важко, коли, знаєш, ну, типу, був здоровий молодий хлопець, який бачив цей світ, і він знає, що він втратив. Він не народився таким, він знає, що він втратив. Це дуже важко, але якось там так пощастило, що ми завжди були свідками того, що якраз такі жінки таких хлопців проявляли якусь нереальну силу духу, підтримки. І, знаєш, вони настільки переконані, що в них разом все буде добре, що вони цю впевненість якось передавали цим хлопцям, які просто на початку знаходили себе, ну, знаєш, в такому стані, що людина не хоче жити. І я можу зрозуміти, ну, ти ще раз. Ти був молодий, активний, симпатичний хлопець, і ти прокидаєшся в темряві, без руки, без ноги. Там перші думки які, що я нікому не потрібен, що я не хочу, щоб там мої близькі мене виношували, виходжували, і що я не хочу бути тягарем. Переконати людину в зворотньому, що ти не будеш тягарем, що у нас разом з тобою все вийде. Це якісь титанічні зусилля і якась просто, мені здається, знаєш, така... Якась нереальна любов, якась така, знаєш, як так. Я хотіла сказати, як в кіно буває, але мені здається, навіть в кіно такого не буває. Ми просто живемо в тотальному кіні вже дуже довгий час. Так. Є історії жінок, які тебе вразили під час війни? Вразили, можливо, надихнули. Ти розумієш, мене всі історії жінок вражають і надихають. Бо я прекрасно розумію, як тих, хто сьогодні чекає, я розумію, наскільки їм потрібно сил, оскільки це важко чекати. Ну, я кажу, як людина зі своєю тривожністю, да, от зі своєї тривожної колокольні. Уявити ситуацію, що ти знаєш, що твій чоловік на війні, і він там не відповідає, не читає повідомлення. І це може тривати день, два, три тиждень, може тривати два тижні. Ну, я б їбалась просто, тобі скажу. Уявити це очікування, я не можу, я б я от кажу, це можете запікати. Я просто це не можна, я не можу знайти собі синонім для цього, бо це саме це слово. Так само, як ті жінки, які сьогодні на фронті. Абсолютно там тендітні дівчата, які під обстрілами рятують життя, які бачать весь цей кров, біль. Я так не ще писала, що типу, я спочатку побачила, ой, страшно, ні, не страшно. Але коли ти кожного дня до тебе приїжджають люди, вони інколи просто розірвані. Ну, просто розірвані. І цей біль, ну, і ти хочеш допомогти, а й не завжди виходить допомогти. І люди помирають в тебе на руках. Це дуже важко. І окрема історія, що я знаю, є жінки-штурмовики. Для мене це взагалі просто, типу, знаєш, я от...
як в цьому мемі, да, там є там є он, да, а потім Аріана Гранде. От так для мене, знаєш, є, ну, типу, жінки, які я знаю таких жінок, які ходять у штурмові дії. Тобто, ну, це максимальна близькість до ворога, і це фактично лотерея, тому що, ну, це стрілковий бій, це шальна пуля, це просто щось таке взагалі. Ну, є такі жінки, є жінки, які керують мінометними розрахунками, роблять це настільки, ну, знаєш, ти просто спілкуєшся з людиною і розумієш, що вона суперпрофесіонал в цьому, uh-huh. Вона може навчити тебе. Всі ці жінки, вони ж не просто жінки, вони супер. Це треба теж розуміти. Це не до того, що я там кажу, що у нас там військові всі сексисти. Вони не сексисти, це навіть інше, це бажання захистити людину, яка фізично виглядає меншою, слабкішою, uh-huh. Таке інше. Зробити так, щоб ці військові тебе в цих умовах поважали, щоб вони не ставились до тебе як до жінки, щоб вони слухались тебе, а якщо ти командир мінометного розрахунку, то тобі потрібно, щоб тебе слухали. Так. А вони не просто слухають, вони поважають, вони, типу, все. І я бачу це на власні очі, от такі відношення у дівчини з розрахунком. Ти думаєш, блін, це охеренно. Це просто охеренно. Це заслуговує на повагу, так. Круто. Влада, я тобі дуже вдячна за цю розмову. Ми сьогодні згадали неймовірну кількість класних жінок, лікарок, вчителів, спортсменок, волонтерок, військових, захисниць. І я впевнена, що кожна на своєму місці і робить надзвичайно великий вклад. Мені б дуже хотілося, аби ми підтримували одна одну, адже в цього світу до нас скільки вимог, щоб погодитися, краще триматися разом, адже хто, як не ми, розуміємо потреби та болі одна одної. Жити в світі жінкою нелегко, жити в Україні жінкою ще важче. Але правда видно, як ми змінюємо соціум, змінюємо ставлення до рольових моделей, розширюємо можливості, вибиваємо, вигризаємо ці можливості для одна одної, для майбутніх поколінь. Тож давайте триматися разом. Також з цього так зробити. Чуєш, я думаю, як людина з дипломом вчительки філологіні саме в слові «вчителів» не зробила фемінітив. Вчительок. Я не сказав вчителів? Не сказала. Вчителів. Ну, все, оце і залишимо. Фемінітиви дуже важливі. Я за те, щоб використовувати фемінітиви, тому що так правильно. Це не просто собі придумали феміністки так говорити, а хто придумав? В правописі.